Голову Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна. Шановні організатори, шановні чернівчани, дозвольте від імені представницької влади області, від себе особисто, депутатського корпусу обласної ради привітати вас всіх з відкриттям Петрівського ярмарку. Без перебільшення. Петрівський ярмарок чекають всі – діти, молодь, зрослі. Тому це дійство сьогодні буде бачити всі наші гості, які вперше наші, в нашому краї. Дозвольте від себе привітати всіх гостей і побажати, щоб їхні перебування на Буковині залишили гарні згадки, гарні такі сувеніри, нехай вони приобретуть у Чернівцях, і гарного перебування на Буковині. Всього найкращого. Щиро дякуємо вам. До вітального слова запрошуємо генерального консула Румунії у Чернівцях Елеонору.